На полі стадіону «Чорноморець» запекла боротьба. Дві команди по 11 чоловік. Українські мери грають проти словацьких. Учасники нашої збірної добре знають поле, адже вже грали тут півтора роки тому з польськими колегами. Випадкових людей у команді немає. Усі мери – футболісти зі стажем. З дитинства для мене це, скажімо так, було дуже важливе заняття. Я навіть в дитинстві мріяв бути футболістом. Ну, але як для міського голови це хобі і це популяризація здорового способу життя. Ми показуємо, що міські голови – це люди, не які сидять в кабінетах на теплих кріслах, а це люди, які грають в футбол, займаються спортом і показують всім приклад. Та українським мерам протистоїть грізний суперник. Команда Словаччини грає в футбол вже 25 років та регулярно бере участь у різноманітних змаганнях. Наразі вони чемпіони Європи. Тренер команди Словаччини і сам колись був мером. 28 років очолював місто Ружиндол. В перемозі своєї команди не сумнівається, адже добре знається на тактиці. Футбол я грав від маленького мальчика, а футбол – спорт, який dává v městě v kopu lidí a je to sport, který dla mě jednotka, jedinka. За регламентом суперники грають два тайми по 40 хвилин. На трибунах сотні вболівальників. Серед них і мер Одеси Геннадій Труханов. Каже, дуже хотів зіграти, але через проблеми із коліном поки не може вийти на поле. Делаю операцию на коленный сустав, поэтому не могу сегодня принимать, к сожалению, участие. Хотя первый мой вид спорта, которым я начал заниматься в 7 лет, это был футбол. И достаточно хорошие успехи были. Играл и в сборных командах, играл за клубные команды, затем играл в военном училище. Зрештою, гості перемогли із рахунком 4-1. Єдиний гол української збірної забив мер селища Сосниці Чернігівської області. Учасники зазначають, у таких матчах головне не перемога. Але до наступної зустрічі наші пообіцяли підійти у оптимальному складі та взяти реванш. Вадим Шпаченко, Артем Ломоносов та Олексій Пережилін. Перший міський.